Всім привіт! Сьогодні в нас на відеоогляді детектор неоднорідних поверхонь від Stanley. Моделька S200. Продається в ось такій блістерній упаковочці. Тут у нас коротенька інструкція в картинках, як ним користуватися, також його технічні характеристики. Мається інструкція. Інструкція також абсолютно вся в картинках, жодних написів. Тут нічого складного немає, я думаю, розбереться кожен. Сам детектор компактних розмірів. Він легко поміститься в кишені і не займе багато місця у вашій сумочці. Зверху у нас дисплей, на який виводиться вся інформація. З правої сторони у нас кнопочка вмикання. Для того, щоб прилад працював, нам потрібно її натиснути і тримати. Коли ви її відпускаєте, прилад вимикається. Знизу у нас відсік під батарейку живлення 6F22 або просто по радянському крона. Прилад призначений для пошуку різних металевих або дерев'яних конструкцій у стіні, будь то профіль металевий або металопластикова труба. Він їх з легкістю знайде на глибину до 19 мм. Також він може шукати електричні кабелі на глибину до 51 мм. Зараз я покажу, як це все працює. Для того, щоб знайти будь-який дерев'яний або металевий предмет в стіні, нам потрібно притулити детектор до стіни, натиснути кнопочку, почекати, поки детектор відкалібрується, і плавно рухати його по стіні. При наближенні до предмета він почне показувати стрілочками, в якому напрямку нам потрібно його рухати. Якщо ми досягнемо центра предмета, то він подасть звуковий сигнал і покаже рисочку, що ми знаходимося якраз над серединою дерев'яного або металевого предмета. Якщо ми почнемо відводити в сторону від нього, він покаже стрілочками, що нам потрібно повернутися. Таким чином можна знайти металеву трубу або дерев'яний профіль чи металевий профіль у стіні. Аналогічно здійснюється пошук і електричних кабелів, які проходять у стіні. Для цього знову ж таки притуляємо детектор до стіни, вмикаємо, чекаємо, поки він відкалібрується. Оскільки чутливість детектора досить велика, то він вже показує, що рядом знаходиться електричний кабель під напругою. Коли ми будемо рухати детектор, ось ми зараз знаходимося якраз над кабелем, він показує центр, що саме тут проходить електричний кабель під напругою. І в кінці про плюси і мінуси цього приладу. Плюс це його компактність і також універсальність. Він може знаходити не тільки електричні кабелі, а також металеві або дерев'яні поверхні у вашій стіні. Але ця універсальність і є великим мінусом. Якщо у вас стіна обшита гіпсокартоном або вагонкою, то тут проблем жодних немає. Але якщо в вашому домі стіни залізобетонні, в яких є арматура, то цей прилад здатен винести мізки своїми показаннями, оскільки він неадекватно починає працювати. І тут є трішки проблеми з його використанням. Тому з огляду на все це і з власного досвіду, я не буду рекомендувати вам цей прилад для покупочки. Якщо вам потрібно прилад для пошуку електропроводки, то краще придбайте спеціальні кабель-трекери. Це набагато надійніше і простіше. Але все ж таки, якщо ви захочете купити універсальний прилад, який може шукати не тільки кабеля, а й дерево і метал, то зверніть увагу на модельку S300 від Stanley. Вона практично така сама за зовнішнім виглядом, але є відмінність – це додавлені кнопочки, за допомогою яких ви можете перемикати, що вам шукати, або дерево, або проводку. Модель S300 трішки краще себе зарекомендувала від попередньої модельки S200, тому можете спробувати купити її. На цьому все. Якщо відео було для вас корисне, не забуваємо за лайки і підписку. І до зустрічі на моєму каналі.